Всім привіт! Я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні в мене в руках ось цей прилад. Це товщиномір. А що це означає? Це означає те, що зараз буде підбір транспортного засобу, якого ви ще не бачили! В таких транспортних засобах немає такого поняття, як пробіг. Цей транспортний засіб приблизно 2019 чи 2020 року випуску. Заявлений пробіг продавцем всього лише 100 тисяч кілометрів. Тому що де ви бачили, щоб в Україні на Авторія, наприклад, продавалися будь-які автомобілі з пробігом більше 200 тисяч кілометрів? Кого не існує, незалежності від року випуску, чи це буде там 2018 рік, у нього буде 189, чи це буде там 2008 рік, у нього буде 212 тисяч, тому що, а якщо там є перевірений пробіг, то люди лише, ніхто в Україні не наїжджає більше, ніж 10 тисяч кілометрів в рік. Давайте про цей конкретний транспортний засіб, тільки єдине, я що зараз перевірю, що пишеться звук. Звук пишеться, і це не може не радувати. Давайте подивимося про цей конкретний засіб. Як я вже сказав, тут немає такого поняття, як пробіг, тут є таке поняття, як стан. Зараз ми подивимося стан лакофарбового покриття. 6. Виглядає, що ця частина кузова не фарбована. 23. Можливо, тут 13. Завод все-таки це китайський. Давай, це несуча частина. Ми бачимо, що стан лакофарбового покриття і цього елемента, і того елемента, вони абсолютно співпадають. Тобто це не фарбований, це його рідний окрас. Але мало хто знає, але задня частина, кришка багажника, так би мовити, вона металева. І тут теж показує 0,20 значення. Тобто по всьому автомобілю кузов абсолютно в рідній фарбі. Тепер ми зрозуміли, що кузов у нас в рідній фарбі. Давайте йти далі. Давайте звіримо, чи справді у нас заявлений пробіг відповідає дійсності. По чому ми будемо це робити? Звісно, по побічних признаках. Подивимося на стан керма. Ось, будь ласка. Я вас запитаю, чи може бути таке кермо з пробігом 100 тисяч кілометрів? Звісно, не може. Ми бачимо ось ці затертості. Ось тут оці пімпочки вже майже зносились. Видно, да? Який стан тут, який стан тут. Їх практично немає. 100 тисяч, звісно. Ми знаємо, що якість цих автомобілів з заводу набагато вища для того, щоб це кермо так зношувалося за 100 тисяч. Ще один цікавий момент – це про безпеку. Чи ціла тут безпека? Дивіться, будь ласка. Пора робити ходовку, тому що це рульова рейка. Дивіться, як чуєте звуки, да? Як болтається. Ну і це видно неозброєним оком. Можна зробити це, напевне, отак навіть. Оп. Це ще ми навіть на підйомник не піднімали. Давайте подивимося, що тут по колесах. Це колеса. Почнемо з гальм. Ну, гальмівний диск не випрацьований. В принципі, бороздки нема, все нормально. Тобто тут ще, це ще походить, тут нормально міняли, обслуговування було вчасне. Колеса, в принципі, гума свіжа, але вже видно, що вона замінна. Це не оригінал, це більш твердий, спортивний варіант. Чисто заради, це вже і так зрозуміло, що цей автомобіль я не можу рекомендувати до покупки. Ні я, ні мій прилад, товщиномір, ми не можемо цього робити. Але чисто заради своїх глядачів ми, звісно, піднімемо його на підйомник. Але спершу проїдемося. Шановні, не все так просто. Навіть от я зараз проїхався і відразу зрозумів. Дивіться. Фари працюють, включаються, все гаразд. Виключаються. Але спідометр не працює, індикатор заряду не працює. Тобто тут пробували мотати пробіг, тому що пробіг 0, спідометр 0 – це чіткий показник. Сигнал працює, гальма працюють. Це не може не радувати. Як кажуть, знаєте, в мене вже закінчилися кліше, звісно, з цього типу відео, але що я можу вам сказати, що немає неправильних автомобілів, є правильна ціна. Тобто якщо
він в такому стані, ціна повинна бути відповідна. Ось ми і приїхали до підйомника. Ми тут по гаражах трошки поїздили, ніхто не має спеціалізованого підйомника. Ну, можливо, тому що це електричний автомобіль, а в нас в Україні все-таки на таких більше бензинових або дизельних катаються, тобто до таких електричних ще не звикли. Але в нас є ручний підйомник, благо це можна зробити. Давайте подивимося, що у автомобіля знизу. Днище ціле, ржавчини нема, в цілому їздити не можна. Єдине, що, як я й казав, передня підвіска і рульове потрібно обслужити. Що зручно, це те, що можна ручним підйомником оглянути автомобіль, не потрібно їхати на СТО. І так все зрозуміло, що це хлам. І рекомендувати до покупки я його не можу. А з вами був я, Ярослав. Наразі.